учетом того, что мы сейчас вышли на статью 255, я думаю, что не за горами этот процесс. Понятно. Доказательная база собрана. Это в режиме близости. Касательно ситуации касательно с полицейским. Клюева. Касательно Клюева. А вот теперь, уважаемые, давайте говорить правду. Два подания были внесены. Там был Мельничук и был Клюев. Верховную Раду Украины от генерального прокурора. Они были внесены не сразу в зал, а были внесены в парламентский комитет, где есть представители всех парламентских партий. Все парламентские партии изучили оба подания генпрокурора. Кроме того, что оно прошло комитет, оно прошло, уважаемые народные депутаты, ваши депутатские фракции. И было с успехом вынесено в зал и вами голосовалось. Поэтому не нужно говорить о вине в чем-то генерального прокурора. Решение принималось совместно большинством парламента. И не говорите мне абсолютно. Нет, мне принесли хронологию. Депутатам роздали на руки тільки одну постанову про притягнення до кримінальної відповідальності. Одне подання. Ні про арешт, ні про затримання. Депутатам не роздавали таких подань. Це перше. Друге. За це проголосувала більшість, третя, прокуратура нікого не затримує. А чому тоді представник генеральної прокуратури, у нас немає таких повноважень, роблять оперативні підрозділи. Якщо ви хочете чути правду, а не ваш піар, я вам сказав, задовго до розгляду цього питання, навіть десь за місяць, в комітети надійшло це подання, вас всіх влаштовувало, хто голосував, це не голосував, це інше питання, і не треба сьогодні на цьому робити піар. Всі нажимали кнопочки, розуміючи, за що нажимають. І питання було чітке про притягнення до кримінальної відповідальності.